кому потрібно зупинитись, ви кажіть, ми будемо зупинятись, або коментарі якісь, або фотографувати. Але це Це все розчищено. Це вже розчищено. повністю замовлено. Місце починається над нами адміністративна будівля, вона знаходиться в дуже аварійному стані. Ми потім пройдемо саме в кінці нашого входу на другий поверх Sport Life. Побачимо саме епіцентр вибуху. Ми фактично знаходиться в цьому місці, але з другого поверху буде зрозуміліше. І фактично все, що ми бачили в цьому місці, воно мало рівномірно по всій будівлі, по першому поверху, приблизно такі самі доти. Це ми його вивозимо. Се наоѓам во шопинг центарот кој беше гранатиран овде во Киев. Од внатре е темно, малку поштија светло за да фатиме неколку инсерти. Вака изгледа, од внатре се е уништено, буквално се. Ракетата слетала во горниот спрат, сега одиме натаму, во вториот спрат. Не ве како што можете да забележите. Зад мене буквално ништо не остана после овој удар. На парковці стояли машини, могли люди сидіти в машинах. Да. Тобто тут картину треба ще встановлювати до кінця. Центр вибуху у нас відбувався в межах цієї великої кучі, цієї залишків будівлі. Це важко зараз уявити. Це важко уявити, але на цьому місці була така сама величезна будівля спортивного комплексу і басейну. Величезний на 10 доріжок басейн. Зараз на цьому місці немає нічого. І все, що розкидано по парковці, це фактично ця будівля. Кількість жертв умовно мізерна, тому що заклад не працював. Серце спального району, цей торговець, він відкрився тільки 2 роки тому, він дуже популярний. Це єдине місце, де місцеві мешканці можуть проводити час. Кінотеатри, ресторани. Тобто, якщо вибух відбувся б в робочий час закладу, тут були б десятки тисяч жертв. У зв'язку з тим, що є поранені досить сильно, оскільки навколишні будинки ще не заселені, але з дальньої сторони, зліва від нас, є житлові будинки, які заселені. Є досить велика кількість людей, яких порізало склом, і діти постраждалі, і жінки постраждалі. То ще померлих немає, але досить сильно травмованих є. У нас навіть є одна дівчина, яка закрила собою немовлятам двохтижневий. It was a woman who kept his baby, which was 2 weeks old, with her body, and she is badly injured. Ми зараз її називаємо виноградарською Мадонною. They call her Vinogradar. Це назва. Name was origin. Другий поверх переважно ресторани, кінотеатри і спортзал, спорткомплекс.
якщо комусь потрібно більш вдалі і зрозумілі кадри, краще по сходам піднятися тут на другий поверх на балкончик з видом на басейн. Попередьте всіх, будь ласка, щоб до краю не підходили, він може руйнуватися далі. Be careful, don't go to the... Це безпосередньо у нас епіцентр вибуху, в результаті якого зруйновані несучі колони будівлі. Над нами знаходиться п'ятиповерхова будівля, яка в будь-який момент може впасти. Ті люди, яких ми не можемо знайти, Those people who they cannot find. проблема полягає в тому, що поверх між першим і другим придавив їх. Якщо ми почнемо чіпати це перекриття, цю панель, то вся будівля впаде. Тому зараз So вирішується, that's why now чи спробувати врятувати будівлю, чи штучно підірвати колони і покласти її на парковку. В цьому спортзалі займали завжди дуже багато людей. Ну, для прикладу, у мене 5 дітей, і ми кожні через день приходили сюди на ресепшн, they went to reception. брали ключики, заходили в басейн, Keys and went to the swimming. переодягалися в цих шкафчиках. Тобто це об'єкт виключно цивільний, і жодного відношення до армії немає взагалі. Російська Федерація, будучи в корні терористичною, просто залякує цивільне населення. Це остання наша локація. Я пропоную спускатися вниз більш коротшим шляхом і рухатись на вихід. Okay. Ovde na вториот кат, како што ни поясни генералот, се наоѓа епицентарот, како што го нарекува, односно местото каде што директно удрила ракетата во овој огромен шопинг центар, како што ни појасни. Ова зад мене е теретана, вежбална, овде секој ден доаѓале мали деца и млади луѓе, а ова доле се нивните шкафчиња, место каде што се пресоблекувале, а потоа влегувале во базен кој сега веќе не постои. Да подсетам, овде загинаа 13 луѓе, 4 се исчезнати и се уште се трага токму под овие урнатини за тие 4 исчезнати лица. Might crash any moment. So what are we hearing from behind? Are those detonations? Are they bombing or? А вака изгледа од другата страна. Ова е тоа што некогаш било базен, а сега повеќе не постои. Тоа што можете да забележите од урнатините, целата конструкција е нестабилна и може во секој момент да се сруши. Од половина од шопинг центарот не останало, ама буквално ништо. Ова е дел од ракетата која удрила овде во шопинг центарот. Ова е навистина тешко парче железо. Еве како изгледа само дел. А за детонациите кои ги слушаме во позадина, не можеме се уште да кажеме дали русите гранатираат во околните села и градови или се работи за противвоздушната одбрана на украинската армија.
А вака изгледаат возилата кои биле на овој паркинг, на огромниот шопинг центар. Во моментот колку го удрила експлозијата и од нив не е останато буквално ништо. Цели се растопени и дури можеме да забележиме дека има и возило, врз возило, па дури и поголемите возила како комбиња се буквално целосно уништени. Доколку ја нема школката, може би и нема да знаеме дека се работи за автомобил, бидејќи се внатре е останато само пепел. За утрински брифинг и слободен печат од Киев, Украина, Кристина Атовска.